У Дніпрі триває перейменування вулиць, провулків та навіть районів. У рамках процесу деколонізації Дніпропетровська облдержадміністрація перейменувала 141 об'єкт міста. Людмила проживає на вулиці 20-річчя Перемоги у Придніпровську декілька десятків років. Ділиться, увесь час пам'ятає лише таку назву, тож з рішенням не погоджується. Нам, мешканцям Придніпровського краю, хочеться, щоб вона залишалась більш звична для нас. Це може залишитися чи 20 років Перемоги, чи просто вулиця Переможна, чи вулиця Перемоги, чи вулиця Центральна. Добре, тоді якщо якимось ім'ям, то це хотілося б, щоб наші були придніпровські герої. В нас їх дуже багато, хлопців. Вулиця 20-річчя Перемоги тепер названа в честь Кирила Осьмака. Обурені й інші місцеві жителі. Мені не подобається, що вулицю будуть перейменовувати, тому що ми звикли до назви 20 років Перемоги. Я хочу, щоб вулицю не називали назвиськом якоїсь людини. Перейменування вулиць на честь конкретних осіб не підтримує і голова Лівобережної адміністрації. Враховуючи думку мешканців, вона проти персоніфікації. Тобто вулиці повинні носити якісь нейтральні назви, не пов'язані з персонами, тому що відношення до персон змінюється відповідно до того чи іншого політичного стану в країні. Найбільше зміни торкнулися Амур-Ніжнедніпровського, Новокодацького та Шевченківського районів. Проте найголовніший аспект у перейменуванні об'єктів, який не був врахований – думка самих дніпрян. Я думаю, що враховуючи думку містян, обласна військова адміністрація повинна зробити правки до свого рішення, тобто врахувати ті чи інші питання. Не по всіх же вулицях є конфліктна ситуація. Експерти вважають, якщо деякі з вулиць і потребують перейменування, варто було називати іменами видатних людей саме Дніпропетровської області та міста. Тобто підкреслення певної регіональної значимості нашого міста. Бо Дніпро – це не Київ, він не може обійняти всіх і не може включити в свої вулиці всю історію України без винятку. Тому що Дніпро – це Дніпро, це велике провінційне місто в центральній Україні із своєю історією, своїми особливостями. Мер Дніпра Борис Філатов на своїй сторінці у соцмережі пояснив, що міська рада не має ніякого відношення до перейменування вулиць та має питання щодо доцільності деяких нових назв. Маю величеньку кількість питань щодо доцільності перейменувань в дусі Шило на Швайку. Особливо, коли деякі речі не належать до історії територіальної громади і взагалі скидаються на антиісторизм. Подекуди від цього вже починає тхнути часами Французької революції, де залишається тільки перейменувати календар та назви місяців. В реаліях сьогодення такі речі лише роз'єднують людей. Міський голова повідомив, що ця тема неодмінно матиме продовження. А депутатський корпус міськради заявив, що збиратимуть скарги дніпрян, аби надалі звернутися до Дніпропетровської обласної державної адміністрації з проханням внести зміни щодо останнього перейменування. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Андрій Чабаненко, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.